Моє ім'я Сергій, я старший бортпровідник на цьому рейсі. Наш політ триватиме 1 годину 50 хвилин. Дякуємо за увагу та бажаємо приємної подорожі. Ladies and gentlemen, in a few moments the seatbelt sign will be on hold, so I will recommend you to keep your seatbelt fastened. Переконатися, що всі ваші речі розташовані на багажних полицях або під сидінням переднього крісла, то не перешкоджають вільному доступу до аварійних виходів. Просимо вас також вимкнути всі електронні прилади, встановити спинки крісел у вертикальне положення, закрити столики, застебнути ремені безпеки та відкрити сонцезахисні штори ілюмінаторів. Дякуємо за увагу.
Це весь час, 10 година, 25 хвилин. Температура повітря 27 градусів вище нуля. Для вашої безпеки, будь ласка, залишайтеся на своїх місцях, добробуття літака на стоянку, вимкнення світлового табло, застебнути ремені та запрошення до виходу. Будьте уважні та обережні, відкриваючи багажні полиці. Летели мы в аэропорт Запорожье. Нас ждет трансфер до Мариуполя от GNR. Подведем итоги. Съемка запрещена в самолете. При выходе с самолета тоже не разрешают снимать. Температуру мерили в Турции при входе в аэропорт тепловизорами. И здесь у нас в Украине, в Запорожье, при выходе с самолета. Тесты никакие не делали. Ничего такого. Только записали данные фактическое место прописки. И номер телефона, в случае, если в самолете был кто-то болен коронавирусом, чтобы связаться с нами. Всем спасибо за внимание, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, до новых встреч, пока-пока!